Привіт, друзі! З вами Арт Маршал і спеціально для вас четверта частина порад та лайфхаків Call of Duty DMZ Warzone 2.0, які суттєво можуть полегшити вам гру. А посилання на попередні частини я вам залишу нижче в описанні. І так, почнемо з найпростішого. Ви їдете в автомобілі, нікого не чіпаєте, милуєтеся краєвидом, і тут по вам починає стріляти снайпер. Що ви можете зробити як пасажир? Для того, щоб ваш кривдник трішки напружився, починаєте переміщуватися в автомобілі з одного сидіння на інше, ось таким чином. Так, зі сторони виглядає наче глюк, проте це допоможе вам не померти відразу і знайти безпечне місце на карті. І так, прямуємо далі, а наступна частина стосується тих людей, які хочуть зібрати рубідів Кащей комплекс. Я зупинюся на одній частині, а саме прицілу. Його можна забрати, якщо відвідати Кащей комплекс з північно-західної сторони Альмазрах Сіті у воді під мостом. І ключовим словом тут є вода, тому що її дуже багато, і я нагадую про лайфхак з ребризером. Детальну інформацію я залишу нижче в описанні, проте для тих, кому цікаво, я нагадую, що завдяки ребризеру, а саме через баг, можна безкінечно дихати під водою. Для цього занурюємося під воду, натискаємо на ребризер і в той момент, коли ми підносимо його до рота, щоб набрати кисень, перемикаємо на зброю, а потім знову на ребризер. І тепер у вас буде дуже багато часу в цій частині комплексу під водою для того, щоб непогано залутатися і забрати ваш приціл. Деякі мої знайомі кажуть, що цей баг почали фіксити і він працює некоректно. Проте на момент запису відео у мене все спрацювало, тому користуйтеся, поки працює. Тепер трішки поговоримо про місію шофер фракції секретно. Найголовніша проблема цієї місії полягає в тому, що ви заходите в катку одні, а на виході ви повинні вийти з іншою командою, ще й евакуюватися з власної точки. І тут мене часто питали, а як мені зайти в гру з другом так, щоб ми були в різних командах? І я вам скажу, що якщо ви хочете використати значну частину свого часу, то можете спробувати з другом одночасно натискати на гру при вході. Проте це така мала ймовірність, що я навіть не знаю, з якої спроби у вас це вийде. Тому тут від мене тільки одна порада. Спілкуйтеся з людьми, знайомтеся, не бійтеся і вас обов'язково приймуть в іншу команду. У мене це вийшло з першого разу, а ви нічим не гірші мене. А для того, щоб перейти до іншої теми, я б хотів би для початку показати вам дві фотографії. Ось це перша. Ви нічого не бачите? Я також. Ось так виглядає ваш замаскований скін на карті. А так виглядає ваш скін, наприклад, якщо ви одягнули костюм Вєрки Сердючки. То до чого я веду? Не одягайте дуже яскраві скіни, які видно за кілометр. На вас і так полюють майже всі гравці, і ви ще більше їх приваблюєте і можете стати дуже легкою здобиччю для снайпера. Тому вибирайте скіни з темними кольорами, а якщо у вас є ще й маскувальні, то це просто топ. У мене було неодноразово, що я просто лягав в траву або в кущі, і біля мене бігали гравці і навіть не знали, що я знаходжусь біля них. Але якщо у вас скін покритий травою, то буде дуже недоречно, якщо ви ляжете на бетон. Тому враховуйте це. А наступна порада буде стосуватися тих гравців, які бояться залишатися до останньої хвилини катки і потрапити в радіацію. А я вам скажу, що нею необхідно користуватися. Якщо ви залишилися на кінець, усе, що вам потрібно, це протигази. Так як радіація вбиває абсолютно всіх ботів, ви можете без єдиного пострілу залутати Цокі Касл, а також інші цитаделі. Єдине, радіація не вбиває робота, тому враховуйте це. Ну і звичайно, завдяки радіації ви можете підловити неуважних гравців, які думають, що там вже нікого немає. І наостанок порада вам бонусом. Якщо ви дуже любите DMZ, проте програєте катку за каткою, через те, що у вас чорна полоса, або, наприклад, ви не виспалися, то просто змініть інший режим. Там, де дуже маленька карта і дуже багато гравців. Наприклад, Shipment 24/7. Пограйте декілька разів, а потім зайдіть в DMZ. Вас аж буде ковбасити. Це вам замість кави. І це перевірено на собі.
А з вами був Артмаршал. Сподіваюся, що цей контент був дуже корисним для вас. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всіх обійняв. До зустрічі!